У Збаразькому замку відкрили виставку картин, присвячену наймолодшому герою Небесної Сотні Назарію Войтовичу. Організувала виставку мистецька резиденція, яка носить ім'я Назарія. Батько героя Юрій Войтович каже, син був художником. Сьогодні його день народження. Придумали мистецьку резиденцію для того, щоб збиралися молоді художники. Така у нас традиція, започаткували, що 2 числа ми робимо переважно якусь виставку або якісь майстер-класи. Мистецьку резиденцію створили, щоб підтримувати молодих митців, каже Юрій Войтович. Цього року вона стала також притулком для людей, які втратили свої домівки під час війни. Один із тих художників, яких прийняли в резиденції, Сергій Ковальов з Києва. Він автор картин, представлених на виставці. 3 місяці тому рятувався від обстрілів і вивозив людей зі свого району. Розповідає, з собою зміг взяти тільки ці 16 полотен. Я вирішив забрати з собою всі, які висіли в мене в майстерні на стінах, лише частину все-таки більшого розміру залишив у себе в майстерні, лишилося. Коли Сергій залишив дім, дізнався, що на його будинок впав уламок снаряду. Виставу картин, які зміг врятувати, назвали «Вцілілі міста». Це не закладені назви. Мені читається і війна, і особиста якась трагедія, кожного, моя може особиста, і кожного, і робіці стосується, всього стосується. Картини розглядає Сергій Декалюк. Він також художник. Показує роботу, яка йому сподобалась найбільше. Вона називається «Темне світло». Підкупило своєю теплотою, світлом, простором. Навіть назва сподобалась. У мене настрій піднявся сьогодні, навіть коли я прийшов подивитися на роботу. Дуже світлі, приємно спостерігати. Виставка діятиме у замку до 30 червня. Це перша виставка з глядачами, яку відкривають у замку з початку повномасштабного вторгнення російських військ, розповіла начальниця відділу обслуговування туристів Ольга Станкевич. Соломія Строз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.